Велика подія на європейський лад у Черкасах. У стінах обласної філармонії інавгурують студентів Черкаського навчального центру Старопольської вищої школи в Кельцах. Цей навчальний заклад надає можливість студентам здобути якісну освіту, проходити практики за кордоном та отримати європейський диплом. Черкаські студенти, крім європейського диплому, отримують колосальний досвід, побувавши на практиках в Іспанії, Греції, Польщі. Вони мали можливість попрацювати там і заробивши собі на навчання. Свою першу у житті клятву виголошують 42 черкаські студенти. У Черкаському навчальному центрі Старопольського університету студенти навчатимуться за двома спеціальностями – готельна справа і туризм та економіка і організація підприємства. Паралельно з навчанням молодь має можливість заробітку під час проходження практик. Практики ці відбуваються в Іспанії на всіх островах Греції. Це є оплачувальна практика. Вони отримують близько 1500 євро. Щороку на цю програму виділяється близько 100 тисяч євро для нашого університету. Серед інших переваг цього навчального закладу – зарахування без результатів ЗНО, європейський диплом бакалавра за 3 роки, навчання в Україні та за кордоном, а ще передові закордонні практики. Програма надає можливості не тільки для подорожей, а для навчання і співпраці. Тому студенти мають змогу спілкуватися з представниками інших країн та отримувати досвід, покращувати свої навички. Студенти Черкаського навчального центру показують високий рівень знань англійської мови. Я дуже задоволений знаннями та підготовкою студентів Черкаського філіалу. Сьогодні був відбір на практику до Іспанії, і всі студенти показали дуже високий результат. Святкову інавгурацію організатори прикрашають виступом симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії. Масштаби свята вражають. По закінченню навчання студенти отримують європейські дипломи, мають можливість долучитися до магістратури в закордонних університетах. Черкаський навчальний центр Старопольської вищої школи в Кельцах – це еталон якісної освіти та вдалого працевлаштування.